Що за останній тиждень, що за останній місяць, другий, все стабільно. Не міняється ситуація, ну, відносно працюємо. Ну, роботи буває або більше, або менше, але вистачає завжди. Відносно точна гармата, але потребує, скажімо так, дуже-дуже багато уваги в технічному плані. Там, ну, треба постійно дивитися за нею, бо, скажімо так, система вона і не нова, і дуже-дуже складна. В тому плані там дуже багато електроніки, датчиків на ній різних. І, скажімо так, за цим треба слідкувати, бо, ну, дуже багато виходить чого з ладу, і треба вчасно робити або заміну, або ремонтувати. Я їздив на навчання до Франції, один з нашого підрозділу. Ми вчили, якщо так, повний час, то десь неділю. А сюди приїхали, і хлопці вчили за 3 дні, бо... Снарядів ніколи не буде вистачати. Хочеться якнайбільше працювати, якнайбільше стріляти. Навіть коли ми в день можемо випустити там 50-60 снарядів, до сотні можливо. Це оригінальний заряд до ТРФ-1. Тобто, якщо порівняти з американцями, ну, це наш. Плюс-мінус. Лісь.